Сирії почалися бої між турецькою та сирійською арміями. Дамаск вважає, що турецьке вторгнення – це акт агресії. Анкара стверджує, що мета операції суто локальна – убезпечити свій кордон. Більше дізнаємося від Антона Готліба. Від початку турецької операції у північній Сирії цього боялися найбільше. Дамаск попереджав, що не терпітиме вторгнення на свою територію із будь-якою метою. Тільки-но перші турецькі танки перетнули кордон, частини урядової армії Сирії рушили їм назустріч. Вони перестрілися у районі Ас-Аль-Айн і там одразу розгорілися запеклі бої. Навряд чи Ердоган розраховував на швидку перемогу, але тепер вже остаточно зрозуміло, турецька армія загрузла у конфлікті. Їй доведеться боротися і з курдами, і сирійськими частинами одночасно. Спочатку задум турецького лідера нагадував бліцкриг – швидким ударом вибити курдські загони і смуги уздовж кордону і переселити туди сирійських біженців. Це одразу викликало обурення у багатьох країнах, особливо в Сирії та Ірані. Між Турцією і Іраном є співпраця, є партнерство. Цей геополітичний розлом відбувся саме во время цієї операції. Сьогодні між Турцією і Іраном є великий розлом, є велика пропасть реально в відносині Сирії. Тому що Іран рассчитував на те, що таким образом територія Асада і Асад останеться во власті. Своїм рішенням почати операцію Анкара зруйнувала статус-кво і розстановку сил, що склалася у Сирії в останні роки. Частини російської армії взялися займати територію, яку звільнили американці. Зустрічають росіяни з турками, м'яко кажучи, нелюб'язно. Ось, приміром, місцеві жителі закидають камінням російсько-турецький патруль. Історія із біженцями поки що теж не визначена. Європа відмовчується, Туреччина погрожує відправити мільйони сирійців у західні країни. Наша країна більше не може нести цей тягар самотужки. Якщо ви запитаєте, що ми отримали від ЄС, дозвольте мені дати відповідь. Європейський Союз обіцяв нам 6 мільярдів євро, а дав тільки половину. Усякий раз, коли ми зустрічаємося, нам кажуть, що це скоро станеться. Та нічого й досі не відбувається. Але відступати Ердоган наміру не має. Його підбадьорює пасивність Вашингтона і мовчання Європи. Турецька армія отримала чіткий наказ продовжувати операцію, незважаючи на втрати. На півночі Сирії виник осередок нового небезпечного міжнародного конфлікту. Сирійські та російські війська опинилися у прямому зіткненні із турецькою армією. Курдські формування залишаються затиснутими між ними. Експерти, які прогнозували стриманість у діях Анкари та Дамаска, помилилися. І Башар Асад і Раджеп Ердоган, які, як відомо, давно ненавидять одне одного, вирішили воювати. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер.